Отже, вступна така коротенька лекція буде називатися «Індустріалізація 4.0 та геодезія». Справа в тому, що багато століть людство вдосконалювало свої технічні засоби, і вчені розрізняють певні етапи, які вплинули на нашу людську цивілізацію, культуру, добробут, способи виробництва. І якщо ми прослідкуємо історію геодезії, то ми зможемо теж по аналогії з оцими чотирма циклами науково-технічного прогресу, чотирма стадіями науково-технічного прогресу, ми можемо виділити теж прогрес геодезичних технологій. Ну, я нагадаю, що ці фази механізації гідроенергія, парова машина – це перша фаза, потім електрика, конвеєр, потокове виробництво. Ця фаза почалася десь в середині 19 століття і тривала до 60-х приблизно років 20 століття. Третій етап – це комп'ютери і автоматизація. Розпочалася вона із ще лампових комп'ютерів після Другої світової війни, після впровадження британцями потужних обчислювальних машин для розшифровки нацистських кодів, які передавали повідомлення. Британці розшифрували ці коди ще під час Другої світової війни, але дуже мудро поступили, вони не оприлюднювали цей успіх, і нацисти продовжували передавати повідомлення. І це дозволяло королівським повітряним силам і королівському флоту Великобританії, звичайно, якась частина кораблів німецькі загарбники топили, але британці тримали під контролем, тобто розуміли. Отже, приблизно починаючи з другого етапу, вірніше, з кінця Другої світової війни, починає розвиватися активно комп'ютеризація і автоматизація. І остання фаза – це кіберфізичні системи, воно припадає на кінець 20-го, початок 21-го століття. Справа в тому, що за ці тисячі років, коли і геодезія також була необхідною для завдань кадастру, завдань землеустрою, завдань будівництва, архітектури, вдосконалювалися і прилади, технології, методи і ті навички, які потрібно здобути геодезисту, зокрема в ході проходження літньої навчальної геодезичної практики. Геодезист, по суті, це дуже така класична професія. Можна стверджувати, що історія цієї професії сягає 3000 років, а можливо навіть і більше. Основними рушійними силами розвитку геодезичних технологій, звичайно, були задачі оборони, реєстрації землі і кадастру, для оборони, для артилерії, для різних видів військових активностей потрібні карти і плани, для реєстрації земель і кадастру теж потрібно знати точні площі ділянок, оформлювати відповідну документацію. І, звичайно, для будівництва, архітектури геодезія видає модель місцевості, куди архітектор може вже
або проєктант розмістити оцей об'єкт будівництва. Також геодезія опікується питаннями перевірки правильності монтажу всіх елементів майбутньої споруди. Це називається виконавчі знімання. От. І після того, як споруда вже введена в експлуатацію, здійснюється геодезичний і геотехнічний моніторинг цієї споруди. Особливо це стосується таких капітальних споруд, як хмарочоси, як гідротехнічні споруди, наприклад, греблі гідроелектростанції. Навіть без підрива російськими окупантами гребля може зруйнуватися, якщо там буде, тобто геодезисти відслідковують, як гребля деформується внаслідок тиску величезних мас води. От. Ну і приймає рішення про те, що експлуатанти приймають рішення, чи треба піднімати рівень води, або треба його опускати для того, щоб гребля витримала. Ну, звичайно, ви так само вчите і сапромат, тобто опір матеріалів, і ви в цих питаннях трошки краще розбираєтесь, ніж я. Ось на цьому слайді ви бачите якраз оці чотири етапи. І як ілюстрація вибрані марки різних країн. Вони показують якраз, як розвивалася геодезична техніка. Перший етап – це архаїчний. Ви бачите тут Древній Єгипет, Древня Греція. От. Межею цього архаїчного етапу вважається 1590 рік, коли почали впроваджувати інструменти з візерною трубою. Це в основному для вимірювання трикутників, це так звана тріангуляція. Оптико-електронний етап, бачите, я трошки невірно вказав, тут вважається, що приблизно практично в першій чверті 20-го століття вже починається оптико-електронні, тобто комбінація оптичних приладів з електронними. Це перші спроби впровадити радіовіддалемір, світловіддалемір та інші інструменти. І якраз, як я і сказав, наприкінці 20-го століття, приблизно в 1990-ті роки, починається етап мультисенсорний, який є, по суті, революцією геодезичних технологій, тому що змінюється підхід взагалі організації всіх геодезичних мереж. Якщо до 90-х років минулого століття основним методом це була, звичайно, тріангуляція, потім до неї додалися космічні мережі, супутникова тріангуляція, потім поліонометрія і таке інше. То зараз етап ми, звичайно, чільне місце продовжує займати поліонометрія. Тріангуляція потихеньку втрачає свої такі ролі, і ми вже говоримо про використання великої кількості різноманітних сенсорів, які збирають дані. Це глобальні навігаційні супутникові системи, які комерціалізуються. Це лазерне сканування, вимірювання ліній радіо і оптичними або світловими віддалемірами. А також дрони, які збирають дані для цифрової фотограметрії, або також сканери, які
сканують територію з повітря і теж збирають хмари точок. По суті, на основі лідарних технологій ми про це з вами говорили. Ось архаїчна фаза, по суті, завершилася винаходом оптичної зорової труби. Одним із, скажімо, вершин оптико-механічних приладів являється славнозвісний теодоліт Т2, який винайшов Генріх Вільд. Він за національністю він швейцарець. От, пізніше ці прилади були вдосконалені. В чому така перевага цього прилада? Він був піонером, першим приладом, який дозволяв дуже швидко привести себе, цей прилад, в робочий стан і починати вимірювання буквально через кілька десятків секунд після того, як ми встановили прилад над точкою. Ось цей Генріх Віль. Ось тут є, я зараз дам ці ссилочки. Будь ласка, ви зможете коротенько подивитися ці відео потім. Давайте прямо в чат. У нас чат. Двічі скопіювалося. Ну, от. І ще ця ссилочка теж. Я зараз не буду витрачати час, ви самостійно зможете ці відео переглянути. Отже, давайте продовжимо. Електронно-оптичний етап. Разом з високоточними оптико-механічними приладами до їх конструктивних блоків додаються електронні компоненти. Праворуч зверху слайду ви бачите один із вітчизняних, вироблений ще в Радянському Союзі, світловіддалемір СТ-5 «Блеск». От. Донедавна він був навіть на нашій кафедрі, але хтось там із викладачів звільнився і його забрав, тому що це був непридбаний. В Національному транспортному університеті теж є такий пристрій. Є вони на OLX, можна подивитися. Багато з них до сих пір працює. Ну, звичайно, вони морально застарілі, от, але дають теж сантиметрову точність вимірювання відстані. Ви бачите, що тут поруч із самим приладом є марка візерна, яка дозволяє, вона встановлюється на штатів над точкою, горизонтується, центрується, приводиться теж, вимірюється висота інструмента і висота візування, і на цю марочку можна навести прилад і здійснити вимірювання відстану. Там ще такий цікавий алфавітно-цифровий дисплей із таких оранжевих пружинок, от які, ну, дуже такий олдскульний інструмент. Цікаво його, звичайно, теж подивитися. От, вживу багато з тих приладів ще працює. От. І оцей електронно-оптичний етап, він тривав фактично до 1989 року. А в 90-му році почалася фаза мультисенсорів. По ідеї, цей етап, він розпочався якраз
із здешевленням і широким впровадженням наше виробництво персональних комп'ютерів. Саме ця дата обрана, і паралельно з впровадженням персональних комп'ютерів електронні прилади почали квантувати відстані, квантувати кути і записувати це все на носії в цифровій формі. Якщо СТ-5 блеск, то там можна було тільки зняти відліки по довжині вимірюваної лінії з дисплея і записати його в журнал, як ми звикли робити, як і зі звичайними приладами, то на етапі розвитку мультисенсорів ми вже отримуємо в цифровому вигляді кожен відлік. На борту електронного тахіометра, або як він називається, Total Station, там стоїть мікрокомп'ютер, який розраховує координати точки стояння, якщо це потрібно, розраховує різниці між напрямками, тобто кути, розраховує прирости координат, координати пікетних точок і таке інше. Крім того, чому ми говоримо про мультисенсори? Тому що в одному приладі комбінуються одразу різні технології. Ось тут на слайді спеціально наведений MS-60 від Leica. Це, по суті, універсальний скануючий тахіометр із самонавчанням, підключенням до GNSS і можливості отримання цифрових зображень. Тобто це, по суті, 4 в одному. Це одночасно і TMB, і віддалемір електронний, і GNSS-приймач, і ще на додачу він же фототеодоліт. Тобто він може робити знімки з достатньою просторовою розрізненістю, потім обробляти стереопари цих знімків можна в програмному забезпеченні і отримувати хмари точок. Ну, по-моєму, є ще якийсь прилад, я точно не пам'ятаю, який ще на додачу являється і сканером. Тобто там буде 5 в одному. Мультисенсори. Отже. Тут більш детально описано якраз різні етапи індустріальної революції. Спочатку це був механічний верстат, вода, парова енергія, поява масових виробництв. Другий етап – це електрика, нафта і газ, кінець 19-го. Далі – електроніка, інформаційні технології, автоматизація виробництва, атомна енергетика, приблизно 70-й рік. І тепер інтеграція штучного інтелекту, великих даних, різноманітних сенсорів. Зараз вже говорять про те, що будуть вживляти в мозок якісь чіпи, і буде все як в кіно. Якщо ви дивилися фільм «Джоні Мнемонік» з Кіану Рівсом, то подивіться, там якраз детально розказується про наше майбутнє, яке вже, можливо, і не за горами. Говорячи про ці технологічні революції, перші дві з цих революцій не мали істотного впливу на розвиток геодезичних приладів, а вже третя промислова революція призвела до серйозних змін, якраз завдяки можливості вимірювання відстаней, саме обмеження у вимірюваннях відстаней стримувала розвиток технологій, і тому основним методом була тріангуляція. Тобто кути можна було виміряти з набагато більшою точністю відносною, ніж лінії. Ви у собі лінії вимірювалися мірними ланцюгами, мірними стрічками. Пізніше були впроваджені інварні дроти, це так звані базисні вимірювання, де
нівелювалися, точно, скажімо, встановлювалися ціла купа штативів на відстані 24 метри. Туди натягувалися інварні дроти з грузиками, і по кожному кінці цього дроту записувалися відліки, і, звичайно, там точність 1 мільйонна досягалася, дуже висока точність цих базисних ліній, але проблема, що ці базисні лінії можна було виміряти лише на ділянках поверхні зручних, там, де немає ярів, чагарників, великих перепадів висот і таке інше. Але електронно-оптичний етап – це впровадження радіохвиль і оптичних хвиль як, по суті, носія інформації про відстань, зробило велику революцію. От. І вже мультисенсорний етап – це початок цифрових, впровадження, власне, цифрових технологій комп'ютерів і електронних тахіометрів, тобто різних мультисенсорів, які в автоматизованому, на автоматичному і напівавтоматичному режимі дозволяють отримати інформацію про різні об'єкти. От. Ну, ви бачите, тут наводиться, що першими були цифрові нівеліри, які використовують не звичайні шашечні рейки, а кодові рейки, такі як в супермаркеті штрих-код. Ви наводите просто, робота геодезиста спрощується, максимально наводиться лише на цю рейку. Натискається клавіша Enter, і нівелір самостійно визначає відстань до рейки, а також перевищує, тобто знімає відлік по середньому штриху, якщо можна так умовно сказати, сітки ниток. Відбувається така своєрідна конкуренція між глобальними навігаційними супутниками системами і наземними методами. Ось ви бачите, що тахіометрія показана різноманітні методи і прийоми наземних методів, зокрема тахіометрії, яка вийшла на перше місце за популярністю через те, що стало можливим вимірювати відстані за допомогою електромагнітних хвиль, і геодезистам просто, по суті, це розв'язали руки, не потрібно було будувати високі сигнали для того, щоб отримати мережу трикутників по всій території. Отже, ви бачите, починаючи з 90-го року, це рік, коли я вступив в університет, до 22-го року пройшов надзвичайно великий прогрес. Це технології цифрові сховища даних, компенсатори. Ну, компенсатори вони і раніше використовувалися, але сучасні прилади вони всі з компенсаторами. Мається на увазі компенсатор у кута нахилу. Тобто ми приблизно приводимо вісь обертання приладу в вертикальне положення, і далі компенсатор спрацьовує і вже точно горизонтує інструмент. Ну і також при аліддаді вертикального круга вже рівень не встановлюється, а повністю компенсатор забезпечує орієнтацію прилада в просторі відносно лінії зенітна дір, тобто лінії виска. Комбінація тахіометра з обчислювальним приладом, застосування спеціальних пакетів програм безпосередньо вже в полі на самому тахіометру і на контролері, монетизація, тобто тахіометр, який працює сам, він повертає трубу туди, куди треба, він відшукує самостійно візерні цілі, він відпрацьовує по певній програмі. Такі роботизовані тахіометри
можуть проводити цілий комплекс перевірки наявності, тобто відповідності, скажімо, інженерна геодинаміка, коли ми перевіряємо, як стіна є непорушною, чи вона зазнає деформації. От. І такий тахіометр може знаходитися на штативі десь в закритому місці, під спеціальним колпаком, який захищає його від впливу атмосфери. І він може там раз на місяць, чи раз на півроку, чи раз на добу робити автоматизовані, він, скажімо, перевіряє, наскільки гребля гідроелектростанції, які відбуваються там, деформації. Дистанційне керування такими ж приладами, розпізнавання цілі, відстеження рухомої цілі, тобто ви, по суті, поставили тахіометр на штатів і рухаєтеся з віхою, а тахіометр вам сам за вами слідкує, тобто він знає, де по своїх радіоканалах він відслідковує вас з вікою, і ви практично можете сам один виконувати виконавче знімання на монтажному горизонті, скажімо. Також світловідбивоміри безрефлекторні, упоєднані з глобальними навігаційними супутниками системи, і фототахіометр, який є, по суті, синтезом тахіометра і фототеодоліта. Ну і теж не стояла за цей час на місці GNSS-технології. Це впроваджувалися технології постобробки, режим статіки, пізніше РТК, отримання координат в реальному часі. Теж монтувалася антенна GPS прямо на тахіометр, і нам, по суті, не потрібна була, хіба що для інженерної геодезії, точність РТК ще недостатня, але для деяких робіт тахіометр можна було виставити в полі. Він відбувалася ініціалізація, він з'єднувався, вірніше, щитував сигнали від супутників, отримував свої координати, орієнтацію в просторі, і далі вже можна було робити зйомку з цим гібридом GPS-а, приймача і тахіометра. Ну і також зараз вже фото GNSS-приймачі, які можемо поставити антенну за 10 метрів від стіни, там, де є прийом супутників, зробити фотографію, і цей приймач також комбінує технології фототопографічні і глобальних навігаційних супутникових систем, дозволяє визначити координати і висоти підніжжя стіни, там, де GNSS-приймач просто не зможе отримати достатню кількість сигналів від супутників, і буде плаваюче рішення, тобто він не зможе визначити точні координати. Ви бачите, також тут блакитна епюра показує, що зменшується вага, зменшуються розміри приладів, зменшується ціна, зменшується час вимірювання. Все для фронту, все для перемоги. От. І також натомість зростає ефективність геодезичних робіт з використанням цих приладів, і, але так само зростає ціна цих приладів. Ринок до певної міри регулює ці роботи, і ясно, що геодезисти все одно заробляють добре, незважаючи на зростання вартості геодезичного обладнання. Я вже казав, основними двома тенденціями на сьогоднішній день являється впровадження дистанційних технологій, збирання даних безконтактно, це фотограметрія і відео. А також інша тенденція, яку можна
це зменшення частки польових робіт. Вона колись раніше була, мабуть, відсотків 20, потім 10. От. А зараз левова частка часу і зусиль іде вже на комеральну обробку. Ясно, що процес вимірювання інтенсивно змінюється. В минулому операторів називали спостерігачами, оскільки вони безпосередньо впливали на вимірювання і якість цих вимірювань. Спостерігачі використовували нівеліри, теодоліти, повинні були мати гострий зір, а також вміти усно робити розрахунки, тому що якщо ви здійснили весь комплекс вимірювання на станції і допустили помилку, ви повинні самі себе перевірити на цій станції, не знімаючи теодоліт з місця, тому що щоб не довелося потім повторно приїжджати на цю точку. Ще 100 років тому геодезисти також були вправними механіками, які могли полагодити свій інструмент. Спостерігач зчитував польові відліки в полі, повинен був усувати вплив інструментальних похибок. Геодезичні роботи часто були дуже такими марудними в плані велика кількість повторень. Скажімо, для тріангуляції певного класу, для досягнення потрібної точності, там могло бути там 16 прийомів, 32 прийоми, 64 прийоми. Тобто, по суті, вимірювання одного і того самого кута 64 рази. Така кількість надлишкових вимірювань дозволяла оцінити точність, розрахувати середню квадратичну похибку і знайти найімовірніше значення вимірюваної величини. Ну, і навіть оці старовинні мережі, якщо зараз їх порівняти спробувати сучасними методами визначити координати, то виявляється, що дуже висока точність досягалася завдяки ось таким дуже нудним, здавалося б, технологіям. Також двосторонні вимірювання круг-ліва-круг права для усунення колімаційної похибки, подвійне нівелювання вперед і назад по одному і тому самому ходу, подвійне вимірювання відстаней, ну і таке інше. Сучасні оператори вже не є спостерігачами в такому класичному розумінні, а вже більше працюють з комп'ютерами і геодатчиками. Крім налаштування приладу на місцях, вони не мають прямого впливу на вимірювання. Сам процес вимірювання повністю автоматичний. Отримані значення є результатом кількох автоматичних щитувань одного або декількох датчиків, які чисельно компенсуються на основі складних геометричних фізичних моделей корекції, і 80% вимірювань в польових умовах виконуються без будь-якого резервування, оскільки теоретична точність одного вимірювання системи є достатньою, враховуючи, що вимірювальні пристрої працюють в межах своєї специфікації. Користувачі часто вважають, що їхні результати є справжніми, але насправді відхилення все одно є, і для цього, щоб уникнути похибок, ми застосовуємо апарат математичної обробки результатів геодезичних спостережень. Ви бачите, що тут дівчина з планшетом, вона керує роботизованим тахіометром, і ось цей маленький такий жовтенький з колесами, очевидно, якийсь георадар, який може шукати підземні комунікації самостійно. Користувачі можуть, по суті, вибирати з великого каталогу різноманітних не тільки приладів, але взагалі і принципів, способів, методів отримання координат. По суті, сучасна геодезична обладнання дозволяє працювати з двома концепціями.
навіть з чотирма. Частина даних може бути отримана із космосу. Частина цих даних є безкоштовною. Насамперед, тут треба назвати SRTM, Landsat, Sentinel та інші супутники, які дають дистанційні зображення, придатні для, скажімо, з певною, певним ступенем точності створювати моделі земної поверхні. Ну, наскільки я пам'ятаю, ну, граничним є 40 см в пікселі, або там 25 см в пікселі, здається, з якихось сучасних сенсорів. Ну і по висоті теж дані, які дозволяють за дистанційними цими даними створювати топографічні карти масштабу, мабуть, одна десятитисячна. Ми спускаємося в масштабному ряді більш крупні, більш великі масштаби, то там ці дистанційні методи вже не підходять. Ми працюємо по трьом наступним принципам. Або ми отримуємо координати одиночних точок, які для нас є важливими. Це контурні точки, висотні точки місцевості і будівель і споруд. Це або тахіометрія. Тут показано, бачите, на схемі, от на середньому малюночку ви бачите геодезиста з активною віхою, яка, по суті, ви бачите, навіть нахилена віха. Тахіометр самостійно знаходить оцю призму, наводиться на неї і по формулах визначається координати вістря цієї віхи, навіть якщо вона, бачите, десь під якимось нерівностями. Друга технологія – це одиночна, отримання координати висот одиночних точок – це GNSS-технології. Теж, ви бачите, не обов'язково віха може бути вертикальна, є датчики, інклінометри певні, я не знаю, як вони там точно називаються, які дозволяють працювати з нахиленою віхою, або навіть GPS в комбінації з фототеодолітом, що дозволяє визначати координати не тільки точки стояння, але й точки, які недоступні для GPS через обмеження стіни будинків або стіни якихось паркани чи підпірні стінки, де GPS не зможе працювати. Ну і хмарні технології, тобто робота з хмарами точок. Це лазерні сканери і цифрові камери. Ви знаєте, ми з вами детально говорили про стаціонарне і мобільне лазерне сканування. Це, бачите, на штативі лазерний сканер, в рюкзаку, або навіть просто в руці компактний лазерний сканер, який збирає мільйони точок на секунду, або сотні тисяч точок на секунду, і в підсумку ми отримаємо хмару точок навколо нас якогось приміщення або будівлі. Ну і теж саме мобільні лазерні сканери можуть бути і на БПЛА. Ну і різноманітні дрони, тобто автономні літальні апарати або автономні такі, скажімо, рукуючі автомати, які можуть переміщуватися за певній програмі і збирати дані про простір. Слід зазначити, що технології лазерного сканування трошки більш точні, але обладнання дорожче. Дрони, цифрові камери, натомість точність менша, але обладнання дешевше. Ви повинні приймати рішення, яке, власне, вам краще для кожного конкретного проєкту, яка технологія. Ну і найновітніші технології – це, зокрема, георадарне сканування, радарна інтерферометрія. Це коли спеціальний радар рухається по спеціальних таких рейках, і він отримує профілі
скажімо, схилу суво небезпечного, і дуже оперативно можна збирати великі масиви даних про цей схил, теж сантиметровою чи навіть субсантиметровою точністю. Ну і спеціальні деформаційні вимірювання – це, по суті, різноманітні струни, там є світловоди, які більше для геодезичного і геотехнічного моніторингу, це якраз більше стосується вас, будівельників. Ну і технології штучного інтелекту дозволяють розпізнавати будиночки на аерофотознімках, ну і теж стають все більше і більше впроваджуються на технологіях геодезії. Отже, одиночні точки. Ви тут бачите на слайді, це різноманітні моделі польових контролерів. По суті, польовий контролер – це такий собі надолонний комп'ютер. На долоні він прототипом цих комп'ютерів був пристрій, який називався Palm Top. Він був ще зовсім недавно, десь навіть на OLX вони продаються. І що вміє цей пристрій? Він по суті керує GPS-приймачем, роботизованим тахіометром та іншими всіма фірменними пристроями на будівельному майданчику. І в результаті ми отримаємо загальний такий простір, координатний простір будівельного майданчика, а також монтажних горизонтів. Всі осі споруди, всі ці елементи, вони якби знаходяться в проєкті, який безпосередньо на цьому контролері є, і ми можемо прямо в полі бачити результати виконавчих знімань, тобто давати рекомендації будівельникам, чи правильно вони все ж таки встановили колону, вертикальне положення. От. І чи вони вийшли вони із допусків, чи треба їм переробляти свою роботу, чи ні. Ну і хмарні технології, я про них розказував, це лазерні сканери. Ось ви бачите, історія і сучасні методи на прикладі Leica Kia Systems. Це зовсім коротка історія, практично з 1998 року. І ви бачите, еволюція в 1998 році 100 точок в секунді, потім 2000 точок в секунду, потім 50 тисяч точок в секунду. І ScanStation P20 – це мільйон точок в секунду. Але ці технології вже вони, це вже така застаріла техніка 12-го року. І за останні роки це, ви бачите, тут не сильно зростає, хіба що RTC360 – це 2 мільйона точок в секунду. Але паралельно зростає компактність цих приладів, якщо ви бачите P30, P40, P16 сканери, вони монтовані в такому великому корпусі, BLK360, BLK2GO і BLK360G2, це вже вони дуже компактні, вони по суті такого розміру, там, як листочок А4. От, дуже легкі, компактні, їх можна з рюкзака дістати, поставити і дуже швидко здійснити сканування. Ну і також сканерні системи встановлюються і на БПЛА. Технології радару. По суті, георадари, вони генерують електромагнітний імпульс в різних діапазонах. І тут наведена формула, яка показує, що ці імпульси відбиваються від межі
двох з різних середовищ з різною щільністю під землею, і таким чином дізнатися про підземні комунікації. Це не тільки електрокабелі, це можуть бути водогін, каналізація, а також сухотруби. Тобто суха труба наповнена повітрям під землею, вона теж, цей георадар може дізнатися її місцеположення. Це важливо під час будівельних монтажних робіт, коли особливо земляних робіт, щоб не пошкодити кабель, який знаходиться вже на цій діляночці, тому що такі випадки бувають. Вільно доступні дані дистанційного зондування теж. Ми про це вже говорили. Які навички потрібні або геодезисту 4.0? Ну, по суті, в ідеалі геодезист є на будівельному майданчику. Буквально вчора ми говорили, запрошували до нашого університету Маріну Лісогор, це голова Української асоціації інженерів-геодезистів. Вона розказувала свій досвід про роботи на будівельному майданчику. Вона головний геодезист великої девелоперської компанії в Києві. Вона займається цим вже багато років і говорить, що тут важливо, як себе геодезист поставить на майданчику, як він буде співпрацювати і взаємодіяти з іншими учасниками процесу, з будівельниками, власне, з майстрами. І тут треба дати всім зрозуміло, що без геодезиста будівництво неможливе від слова зовсім. І геодезист, поки він не зробить виконавчі знімання на горизонті, поки він спочатку не розмітить головні і основні осі, габаритні осі майбутньої споруди, винесе в натуру всі елементи ситуації, ну, вірніше, елементи майбутньої конструкції, а потім після на кожному етапі, починаючи від фундамента, закінчуючи вже кінцевим оздобленням, він перевірить відповідність координат проектним. І тоді дасть своє заключення, що дійсно, що цей будинок відповідає тим параметрам, що надали проєктанти. Це дуже важливо. Насправді, на практиці вам треба освоювати не тільки навички чисто інструментальні, очевидно, навички планування, бюджетування, обробки даних, аналізу даних, підготовки звітів, перевірки різноманітних даних, які отримані до вас, взагалі управління, візуалізація цими даними. Ну і найважливіше підготовка звітів. Візуалізація надзвичайно важлива. Буквально теж кілька днів назад я слухав лекцію одного відомого архітектора Володимира Африкановича Нікітіна. Він каже, що замовник, він не розуміє цих креслень. Йому треба давати візуалізацію. Раніше цим займалися архітектори, вони, по суті, вручну малювали оці прекрасні зовнішні вигляди майбутніх будівель, а зараз це робить комп'ютерні програмні продукти, системи, пакети програм, і тут теж геодезист бере безпосередню участь, щоб там були достатня кількість даних для візуалізації. Ви бачите, що деякі навички стають застарілими. От геодезист 1.0, він працював з допотопними інструментами, скажімо, такими як грома, не було там ще, або землемірний хрест, можна було побудувати прямі кути, розмітити на місцевості прямокутні квартали стародавньому Римі. Тощо. Ну і ви бачите, що
Оптико-механічний етап – це треба було бути ще точним механіками, гострий зір, міні-обчислень, ну і не боятися погодних умов. Далі електронно-оптичний. Вручну полагодити інструмент в полі вже перестало бути можливим, але інші навички ще потрібні. І сучасний геодезист залишилася тільки стійкість до погодних умов. Решта розрахунків робить комп'ютер. Дуже гарна оптика дозволяє наводити на ціль. Іноді роботизовані тахіометри робляться самі. От, але в будь-якому разі кмітливий розум і розуміння того, що ви робите, це надзвичайно важливе для геодезиста. Тобто ключовими етапами технології, геодезичних технологій, по суті, як вони зараз називаються, data capture або spatial data capture, тобто схоплення, збирання або здобуття просторових даних, бачите, етап здобуття. Це перший етап. Ми збираємо, відбираємо у довкілля, у природи оці дані в полі за допомогою сенсорів і спеціальних приладів. Цей етап, частка його в загальному обсязі робіт стрімко зменшується. І максимально можливі функції передаються на апаратуру, на різні автоматизовані пристрої. Обробка теж потребує все більш потужних персональних комп'ютерів і робочих станцій. Аналіз, верифікація цих даних, перевірка достовірності цих даних. Дуже активно зараз розвиваються метрологія, стандартизація, сертифікація. Очевидно, у вас є відповідні курси. У нас в університеті я читаю для 193-ї спеціальності метрологія, стандартизація і сертифікація курсу. Тому що це важливо. Всі стандарти ISO, стандарти Open Geospatial Consortium, сертифікація інженерів-геодезистів, сертифікація інженерів-землепорядників, сертифікація оцінщиків майна і таке інше. Ну і важливий, знову ж таки, етап презентації результату. Це все знаходиться, оцей геодезичний проєкт, він існує не відірваний від загального процесу будівництва, а якби в тісному контакті. Отже, виходить, всі приклади з собою починають мати зв'язок, навіть в реальному режимі часу через Wi-Fi або Bluetooth. Вони, по суті, об'єднані в одну мережу, і те, що ви зняли в полі, прийшло від тахіометра на ваш контролер, ці дані відразу стають доступними для тих, що сидять в камералці, в офісі, і на їх комп'ютерах вони бачать вже безпосередньо в режимі реального часу, як будується будинок, який горизонт вже монтажний, там залита, скажімо, ця перекриття, чи де вже починаються оздоблювальні роботи. Всі ці етапи вони стають вже в режимі реального часу для менеджерів, для керівництва вони стають доступними, а також точність, помилки і всі решта. Ну і також Big Data, штучний інтелект, інтернет речей, експертні системи, всі ці технології, вони стають вже поступово, геодезичні технології з ними інтегруються. Раніше геодезичні рішення були достатньо простими, і ми використовували, коли я ще вчився в коледжі, велика кількість посадових інструкцій, інструкція з нівелювання, інструкція з топографічної зйомки, інструкція з тріангуляції, інструкція там для кожний конкретний вид робіт, який базувався на досвіді великої кількості поколінь геодезистів і застосування цих
інструкцій було надзвичайно виправданим, тому що це дозволяло з меншими витратами часу, з меншими витратами зусиль досягти необхідної точності. Ну і все обмежувалося кількома методами. Це тріангуляція, трилатерація, поліметрія, нівеліровка, тахіметрія, аерофотозйомка. І все. То тепер доводиться вибирати між різними інструментами, інструменти різних фірм, різних виробників з різною точністю. Велика кількість різних параметрів. Вже нам не поможуть якісь посадові інструкції чи технічні настанови, тому що велика кількість різноманітних проєктів, замовник визначає критерії, які ми повинні мати цифровий продукт. Чи це буде 3D-модель будинку, або цифровий двійник, digital twin цього будинку, в якому форматі повинно бути дані, з якою часова затримка, чи це в реальному часі, чи це через день, тиждень, місяць і так далі, коли ви повинні отримати. Тобто актуальність даних, чи це станом на сьогодні, чи нам треба всю ретроспективу, як відбувався процес будівництва. Лот або level of detail, рівень деталізації. Це дуже можна добре показати на форматі CTGML, значить, на першому рівні деталізації, чи на нульовому рівні деталізації, це просто прямокутничок на карті, це 2D. На першому рівні це 3D кубік, на четвертому рівні в нього появляється дах двоскатний, на наступному рівні появляються різноманітні прийоми під вікна, двері, на п'ятому і наступних рівнях появляються елементи декору цього будинку. Ми отримуємо, по суті, цей рівень деталізації, можна його порівняти з масштабом топографічних знімань, який був раніше. Ну і якість геометрії. Правдивість, точність, accuracy і precision. Ви бачите, в англійській мові ці терміни трошки відрізняються. Для української ми переведемо і те точність. Але accuracy – це точність вимірювань, тобто, а precision – це точність результату. Я можу помилятися, але, по-моєму, так. Trueness – це якби правдивість, достовірність даних. І repeatability, тобто можливість їх повторити. Тобто ми використовуємо таку технологію, таку методику, яку, в принципі, вона не є абсолютно унікальною, тому що дані, отримані внаслідок застосування унікальної технології, вони, по суті, є безцінними, тому що здобути їх за допомогою інших технологій не можна. Але на виробництві все ж таки уникають таких унікальних даних, а все ж таки намагаються застосувати якісь уже стандартні методи, або тахіометрія, або GPS, або лазерне сканування, або наземна чи повітряна фотограметрія. Ось так. Обираючи для отих критеріїв, параметрів майбутнього продукту, треба обирати технології. І починати треба з стратегії. Стратегії збору даних, стратегії обробки даних, застосування різних програмних продуктів і моделей для обробки даних. Також накладається на ці всі рішення, що приймає геодезист, часові рамки, розмір об'єкта, умови середовища, вібрації, заломлення, чутливість об'єкта до впливу. Можливо, це якась дуже старовинна ніжна споруда, і туди не можна ставити віху навіть на нього. Тоді треба дистанційно вимірювати, щоб воно не розсипалося.
перешкоди, приховані різні аспекти. Якщо вимоги виконані і ми вибрали правильну технологію, відповідно, значить, етап планування завершується, і ми можемо представляти цей план замовнику, після затвердження приступати до роботи. Геодезичний проєкт можна розділити умовно на кілька етапів: планування та проєктування, збір даних та обробка даних. Ось тут на слайді наведено приклади, для різних підходів. Якщо ми працюємо з окремими точками, ми отримуємо їх координати, а також потім проводимо числовий аналіз. Ну, ще на попередньому етапі ще ми робимо попередню оцінку точності, тому що ми приймаємо рішення про використання тих або інших приладів і методик. От, ну і оцінка точності, а також побудова 2D чи 3D, можливо, по окремих точках теж побудувати. Вони, ці точки, будуть, по суті, задавати каркас певної споруди, моделі, яку ми моделюємо. Ну і, звичайно, трошки інші підходи, коли ми працюємо з хмарними технологіями, такі як лазерне сканування і застосування БПЛА. Відразу ми працюємо вже не з окремими точками, а зі хмарами, об'єднуємо їх в поверхні, формуємо тіла, так звані меш, сітки. По суті, це такі тріангуляційні, нерегулярні тріангуляційні мережі. Тут ми вже якби геодезичні технології, вони напряму вже стикаються з ГІС-технологіями. От, отримуємо координати, відстані відхилення, також контролюється форма, встановлюються нормали до певних поверхень. Ці дані використовуються для різних процесів обробки. І також чисельний аналіз, візуалізація, інтерактивні моделі, керівництво процесом будівництва. Ви бачите, що на нижньому слайді загалом тривалість проєкту зменшується, але етап проєктування і планування збільшується. Тобто частка часу, який виділяється на це. Це пов'язано якраз із необхідністю приймання нетривіальних рішень в кожному конкретному випадку. От. Ну і збір даних і обробка, вони вже між собою практично синтезуються, і ми Алло. Да. Отже, всі ці зміни перетворюють сучасного геодезиста 4.0 із досвідченого спостерігача на менеджера проєкту, який, по суті, займається збиранням, обробленням, перетворенням і візуалізацією просторових даних або геоданих. На початку кожного проєкту геодезист повинен визначити завдання, включаючи тип, форму, формат, детальність, ну те, що ми говорили на попередньому слайді, кінцевого результату. Кожен наступний крок повинен бути визначений. Для найкращої стратегії ми повинні знати всі технічні обмеження. Ну і ми повинні розуміти, чи зможемо ми із наявними технологіями досягти оцих параметрів, які вимагає від нас замовник. Точність геометрична позиційна, щільність точок, швидкість збору, необхідні відстані між датчиками та об'єктами і верифікація. Підсумок: уміння
технології вимірювань. Для оптимального вибору стратегії збору обробки даних необхідно доскональне знання про всі потенційні вимірювальні системи і технології, включаючи їх обмеження юридичні і технічні. Скажімо, зараз, під час воєнних дій, для того, щоб запустити БПЛА на території України, треба отримати дозвіл від Служби безпеки України. Ну, це цілком зрозуміло. І під час вашої роботи буде з вами присутній відповідний фахівець, який буде слідкувати, щоб ви не літали туди, куди не треба. І це теж з цим треба погодитися. Тобто це певні обмеження. Технічні обмеження, вони якраз випливають із характеристик тих приладів обладнання, які ми застосовуємо. Необхідно мати знання про якість отриманих даних, конкретні вихідні формати проєкту тощо. Математична обробка стає надзвичайно важливою, тому що ми говоримо тут про геометрію, математичну статистику, метод найменших квадратів, обчислення середніх квадратичних погибок, виявлення грубих помилок. Це все залишається, як і в класичній геодезії, але до нього ще більша увага приділяється. Бізнес-адміністрування. Щоб включити порівняльний розрахунок вартості між різними варіантами, в процесі прийняття рішень потрібне знання і досвід, пов'язані з обчисленням витрат і на виконання робіт. У нас, коли я вчився ще в коледжі, була дисципліна, яка називалася економіка організації недозначних робіт. А зараз такої дисципліни немає в планах вищих навчальних закладів. Але ви самостійно зможете розібратися з цими моментами бізнес-адміністрування, переглянувши певні відео, пройшовши самостійно курси, почитавши статті, підручники. Знову ж таки, геодезист виступає як своєрідний менеджер, який на будівельному майданчику, він, по суті, без нього не може відбуватися будівництво взагалі, тому що він дає вихідні дані для монтажу, а потім перевіряє якість цього монтажу. І всі етапи будівництва геодезист якби бере безпосередню участь, а зараз тим більше це вся метрична інформація, зібрана сенсорами на будівельному майданчику, стає доступним для керівництва ну, практично в реальному режимі часу по каналах зв'язку. Тобто тут ще потрібен досвід, пов'язаний з обчисленням витрат на виконання робіт і оптимізації всіх цих витрат. Іноді постають питання у програмуванні, фільтрувати, відібрати, розрідити, застосувати якісь сплайни, апроксимацію чи інтерполяцію певних поверхонь, про це теж будемо говорити. Ну і, звичайно, комунікаційні здібності, так звані soft skills, це спілкування, навички презентації, командна робота. Ну, якщо ми будемо робити звіти з вами індивідуальні, то командна робота меншою мірою буде задіяна, але навички презентації я буду просити, щоб кожна тема, яку ви готуєте, вона була зроблена вами авторська презентація, і ви самі озвучили його і записали як закадровий текст в PowerPoint, скажімо, а потім це можна записати як відео. І ці коротенькі відео по ваших темах, презентаційні такі, ми будемо оцінювати. Підсумки. Унікальною перевагою геодезистів завжди була здатність отримувати детальну інформацію про геометрію об'єктів, штучних і природних. Це не змінилося протягом останніх століть, але геодезист повинен набувати все більше навичок універсального працівника і менеджера, який займається збором даних. Тобто раніше було завдання лише оволодіти інструментом, а сьогодні кількість завдань збільшується і вимоги до геодезиста збільшуються, але натомість він також
залишається, скажімо, рухається в ногу із розвитком будівельних та інших технологій. Дякую за увагу.